18 червня Ярослава Пуківського забрали російські окупанти з виправної колонії, де чоловік працював охоронцем. Там батькам сказали, забирав сина військовий на псевдо-кіт. І вони сказали, що ж ти, мамочка, не оберегла свого сина. Я кажу, як не оберегла? Ми поїхали туди, в Вавилово, і визвали того кота. Він так до нас кричав, нецензурно виражався. Боже, я на коліна до нього падала і кажу, Боже, моя дитина не винувата. А він сказав, він здавав пости, і він 3 блокпоста вже пройшов, що це означає, я не знаю. Цей 4-й останній, вища мира. Так і не отримавши відповіді від окупанта, де їхній син, Олеся із чоловіком звертались у пошуках Ярослава і в інші місця. Русський солдат сказав, передайте мамочці, що син її в Новій Каховці. Ну, я туди ніяк не могла попасти. Через те, що в Херсон я все об'їздила, комендатуру не знаю скільки раз, 90 тюрма, СІЗО, цей, де казали, де раніше був витрезвітель. Я весь Херсон проїздила і неоднократно. Втім, результатів досі немає. Родина продовжує шукати Ярослава Пуківського. І дуже страшно, що вже по приймачу розказують, що в Херсоні катівні відкривають. Я просто не можу вже це видержати. Як? Де шукати? Куди? Я не знаю. Сьогодні донька вже дала ДНК. Діти залишилися без батька. Йому 41 рік. Божечко, чого так? Чого? Чого так з ним сталося? Господи, ти один свідок. Пошуки Ярослава Пуківського продовжуватимуть, доки не буде результатів, сказала мати чоловіка. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина.